Живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье становятся нашими гражданами. Навсегда. Ну я не пойму, для чего ему та война? Для чего? Для чего ему та война? Ой, я не можу. Я не можу, для чого їм умирати? Для чого? Для чого? Сейчас я ничего не бачу. Воно ж не вловиш за руку, аби ж за руку ловив і подумав, що... Братья прийшли до нас убивати нас. Всі братами називаються. Отаке йде, тіліпається отой шльом і той по землі тіліпається. І казали, отут як перві стали до нас на тому, так їх 3000 було, а 200 осталось.